Аграрії – оптимісти. Сіючи зерно, вони завжди вірять в краще. Так говорить про сільськогосподарську галузь директор профільного департаменту Сергій Хоботня. Минулий рік був для АПК області, як і всієї держави загалом, непростим. Проте не дарма ж Чернігівщину в останні роки називають житницею України. Вал зерна – 3,5 мільйони тонн. Це другий такий результат в історії області. Минулого року було 3,7 мільйона. Основна культура – це кукурудза, яка забезпечила там дві третини з усього. Ну і озимина також дала гарний врожай, краще, ніж у минулому році навіть. Кукурудза трошки гірша, але знову ж таки ключовий фактор – це погодні умови. Важливе питання – розвиток тваринництва. Саме на Чернігівщині найбільше доїльних залів, обладнання яких відповідає європейським стандартам. Молоко від наших виробників є сировиною для відомих брендів, в тому числі і у дитячому харчуванні. Область на другому місці після Полтавської за поголів'ям великої рогатої худоби саме у підприємствах, а не приватному секторі. Це відповідно впливає на якість молока і на показники. Область вийшла на рекордний показник по надоях молока. Ми досягнули десь 4700, щоб ви розуміли, десь 5 років назад ще була цифра десь 4000. Кілограмів. Це дуже гарний показник. Розвиток сільського господарства – це розвиток соціальної сфери, робочі місця та гідна зарплата, яка, до речі, зросла в галузі на 35%. На третину збільшилась і орендна плата за землю. В область залучаються інвестиції. Завдяки цьому за минулий рік було здано об'єктів на суму понад 220 мільйонів гривень. Це і тваринницькі комплекси, і елеватори, сушилки. Тобто те, що пов'язано із рослинництвом, із тваринництвом, зберіганням зерна безпосередньо. Відбувалися реконструкції тваринницьких приміщень, здавалися доїльні зали. І хоча держава не дуже балує аграріїв підтримкою, деякі зрушення в цьому напрямку є. 12 мільйонів було виділено виробникам Чернігівщини за програмою здешевлення кредитів, а на рівні обласному діяла програма із закупівлі нетрів для багатодітних сімей.